про нього вже встигли забути. І тут раптом він помер. Родичі вирішили сповістити колег, сповістили нас. А ми, ну що ми, як ми зазвичай поводимось на помирках? Хтось із нас здивувався, що він помер. Хтось здивувався, що він помер лише зараз. В дитинстві ми всі читали його книжки. Можливо, тому й виросли такими злими. На помирках всі говорили про літературу, читали свої вірші. Хтось побіг за шампанським для жінок. Хтось намагався підкотитись до вдови і питався, чи є в неї хлопець. Хтось побив молодого поета, який писав патріотичні сонети. Той лежав на підлозі, облитий шампанським і сльозами вдови. А на ним люто нависали колеги по цеху, махаючи, він підвівся і продовжував бійку, оскільки лежачі вони зазвичай не б'ють. І поруч із ним на підлозі лежали потоптані аркуші сонетами. І загублена найстарішим з поетів ставна щелепа, яку він загубив, вимагаючи, аби молодий підвівся і продовжував бійку. І перш ніж вдова встигла викликати наряд, вони пили посуд від рукарську машинку покійного, читаючи вірші і говорячи про літературу, читаючи вірші і говорячи про літературу, читаючи вірші і говорячи про літературу, читаючи вірші. Вітру, співаючи гідне братерство вірності високими, чистими голосами. Лише хтось один, весь час, від першої ноти шамкотить своєю вставною щелепою. Вірниця, ми вам дякуємо! Спасибі вам, гарного вечора, теплої весни, щастя, здоров'я, любов, драйва! Агом, піднімайтесь, останній шанс потанцювати сьогодні. Раз, два, три, чотири. На тромбоні для вас сьогодні грав Саша Миричук. На трубі його неймовірною грою підтримував Артем Дмитриченко. Золоті клавіші Харківської області, заслужений артист нашої групи Серега Кулаєнко. І Карло Сантана нашого музичного колективу. Наш золотий риф, наш вокаліст-гітарист Саша Болдырєв! Людина, котра цементує нашу гру своїми мудрими ідеями, зауваження своїм креативом. Наш, можна сказати, аксакал і старожил Андрюха Пивоваров! Людина, без якої сьогодні нічого не було. Наш барабанщик, душа нашої групи Вєтал Бронішевський. А всі разом собаки в космосі.